Президент відзначив видатних харків'ян державними нагородами України. Відповідний указ розміщений на офіційному сайті глави держави. Так, за вагомий особистий внесок у забезпечення реалізації державної політики в сфері соціального захисту дітей, створення умов для їх всебічного розвитку та високий професіоналізм, орденом княгині Ольги третього ступеня Петро Порошенко нагородив Ольгу Науменко та Олену Шелопець, матерів-вихователів дитячого будинку сімейного типу. Також медаль за врятоване життя отримав харків'янин Денис Мамченко, старший лейтенант служби цивільного захисту, що працює начальником варти 18-ї пожежно-рятувальної частини у Харкові.